Місцеві новини на Радіо Респект. Вітаю, у студії новин на Радіо Респект працює Віктор Терещук. У Хмельницькому нетверезий військовослужбовець влаштував стрілянину з вікна багатоповерхівки. Подія сталася у суботу пізно ввечері у мікрорайоні Дубове. Мешканці вулиці Гайової повідомили поліцію про постріли з балкону 9-го поверху. На місце події прибув спецпідрозділ «Корт». З'ясувалося, що чоловік випустив із автомата майже 100 патронів просто у двір будинку. У результаті спецоперації стрілець здався правоохоронцям. Наразі він перебуває під вартою. Слідчі встановлюють походження зброї. За фактом хуліганства відкрито кримінальне провадження. Понад 1 мільйон гривень збитків на ремонті шкільного укриття. Прокуратура Рівненщини скерувала справу до суду. Перед законом постане керівник будівельної фірми, який займається капітальним ремонтом сховища у одному із ліцеїв міста Березне. Слідчі встановили, що підприємець суттєво завищив вартість будматеріалів та меблів для укриття. Крім того, поставлене обладнання не відповідає вимогам якості. Під час розслідування чоловік повністю відшкодував завдані збитки і наразі перебуває під домашнім арештом. Попри це, за привласнення бюджетних коштів в умовах воєнного стану йому загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Енергетичні компанії повернуть громадам Рівного та Дубна майже 8 мільйонів гривень. Прокуратура через суд довела, що постачальники світла незаконно завищували ціни для комунальних підприємств. Схема була простою. Після перемоги на тендерах приватні фірми підписували додаткові угоди, якими піднімали вартість електрики на 40-60%. Через це місто Рівне та Дубно переплатило величезні суми з бюджету. Господарський суд підтримав позицію прокурорів. Тепер енергетики зобов'язані повернути усі надмірно сплачені кошти. Молодь із 11 громад Рівненщини може отримати гранти президента України на власні проєкти. Сума фінансування від 50 до 200 тисяч гривень. Про це повідомили у Рівненській обласній адміністрації. Претендувати на кошти можуть мешканці малих громад із населенням до 5 тисяч жителів. Вік учасників від 14 до 35 років. Гроші надають на реалізацію суспільних ініціатив, від створення молодіжних просторів та екологічних акцій до волонтерських проєктів. Головна умова – проживати у громаді не менше року. Прийом заявок триває до 31 березня. Детальні умови та повний перелік громад шукайте на сторінках обласної адміністрації. Рівненський кардинал «Авангард» здобув вольову перемогу у черговому турі чемпіонату України з футзалу. На виїзді у Коломиї рівняни обіграли місцеву фурнітуру. Попри те, що господарі двічі виходили вперед, кардинал щоразу відігрувався завдяки влучним ударам Артема Малиновського та Михайла Волянюка. Саме Волянюк став головним героєм матчу. Його гол у другому таймі приніс рівнянам перемогу з рахунком 2-3. Після 17 турів кардинал має 24 очки та посідає 5-те місце у турнірній таблиці. Уже цієї суботи на вболівальників чекає великий футзал у Рівному. Наша команда прийматиме Львівський Альянс у першому матчі чвертьфіналу Кубка України. Рівненський волейбольний клуб «Патріот» Амбер Гальбин впевнено розпочав серію плей-офф першої ліги України. У перших 2 домашніх матчах рівняни приймали столичну команду університету фізкультури та спорту. Обидва поєдинки закінчилися на користь наших волейболістів із сухим рахунком 3-0 за партіями. Тепер серія переїжджає до Києва, де відбудуться матчі відповіді. Для виходу у наступний раунд змагань рівнянам достатньо здобути 1 перемогу. Радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХС, показники на проммайданчику та в 30-кілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це всі новини на цю мить. У студії Радіо Респект для вас працював Віктор Терещук. Не перемикайте, залишайтеся разом з нами. Далі ще буде багато цікавого.